Готуємо компот на зиму. Вишневий. Готуємо банки. Миємо вишні. Далі, щоб було краще пересипати, ось така у нас лієчка без носика. Ми її сюди ставимо. Місце залишаємо, насипаємо, щоб банка була не повна. Тут у нас піде сироп і буде стерилізуватися сама вишня в банці. Готуємо сироп на літр води. Я беру 200 грам цукру. І нехай закипить. Закипіло. Зробимо менший газ і будемо заливати нашим сиропом. Повну баночку. Там залишимо лише для кипіння. О, цей поясок наливаю. Закриваємо кришками, не закручуємо, а просто накриваємо їх і готуємось до стерилізації. Взяли набагато ширшу кастрюлю, сюди налили води і ставимо її на газ підогріти. Дно кастрюлі я застеляю якимсь рушничком, щоб банки потім у нас не тріснули. Коли температура води тепла, градусів 40, тоді ми беремо наші банки і виставляємо їх сюди на стерилізацію. Потім додамо води. Ось таким чином всі 4 банки наші стоять. Тепер додамо води теплої, щоб ця водичка покрила і була отак в баночці. Вони тоді швидше закипять. Ось закипіло. Робимо менший газ, щоб воно у нас не булькало дуже високо і щоб кипіло. Залишаємо стерилізуватися літрові банки 30 хвилин. Але я ще дивлюся так, як колись дивилась моя мама. Коли починає закипати компот ось тут, і для чого ми залишали сантиметр висоти банки, вода ось піднімається до самого краю банки.
І от кипить, бачимо, що кипить уже і в банці. Можна закривати. 30 хвилин пройшло, покипіло. І тепер витягуємо. У нас є ось така. Зажимаю тут. Зажимає банку. Чудово тримає.